Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Таке враження, що у них уже точно визначений час поморозка бойової дії, день виборів і навіть їх результат собі вже розписали, пише Тарас Чорновілом. Притул розкручують і відмивають, що дурні. Я навіть не впевнений, чи Зеленський про все це поінформований, бо після минулорічного інциденту з обкладинкою імені кандидата в президенти Притули на Енві, він трошки запсихував навіть тижні зо два Єрмака та його Єрма-шатника до тіла не підпускав. Єрмак виправдався, що то тільки на парламентські, але був ще один рецидив, коли Притулі довелося на деякий час до Канади втікати. Потім, ніби впритихло, Притула купив, перереєстрував та почав оживляти партію Платформи справедливості, колишній єдиний Кривий Ріг. Так, не смійтеся. А його соратника підтвердили, що це дійсно його проєкт для заходу у Раду і контролює його соратниця Ксенія П'ятигіна. А ще, що під самі вибори перейменують у Платформу Притули. Тому Зе ніби зараз не дуже панікує, хоча не знати, чи він взагалі ще щось навколо себе розуміє. Зрештою, навіть близький до Зе клана Буданового Єлашвілі Левченко доклався до відмивання підписованого іміджу варята. Зараз Томаш Фіала наказав запускати помпезне інтерв'ю на «Укрнедоправді» у формі типове для політика і кандидата, а не для актора і волонтера. А що буде насправді, ніхто не знає. Вся зелена зрая отримала наказ готувати суспільство до близького перемир'я і порішати, що оскільки Київ не відберуть, то це вже невелика перемога. Отже, схоже, що Єрмака інформують про партнера більш детально. Борис Мусин, який зараз працює лобістом Єрмака, вже доволі чітко указує на близькі перспективи, саме коли у США пройдуть вибори. Усе, звичайно, попкорн готовий. Щоправда, Україну дуже шкода, але ж хто я такий, щоб протистояти самогубству всього цього населення і на добивочку. Заявляються мирні плани Трампа. Трамп не дасть Європі здійснювати дурні вчинки, такі як введення військ в Україну. Політику про те, що робитиме Трамп у разі перемоги на виборах. Трамп оголосить про вимогу до країн ЄС щодо збільшення витрат на оборонку. Країни Європи зараз хваляться, що їм майже вдалося досягти витрат у 2% від ВВП на оборонку, коли вони мали це зробити у 2012 році. Створення нової архітектури безпеки США плюс ЄС. Країни ЄС будуть зобов'язані створити нові військові бази, нові аеродроми та нові бригади на території Європи. Європа дуже слабка і загальмована. Країни ЄС мають розширити сили реагування з 40 000 до 400 000. США не захищатиме країни НАТО, які витрачають на оборону менше 2% від ВВП. Трамп в особистих розмовах заявив, що США не готові до війни з Китаєм, а тим більше одночасно захищати ЄС від РФ та створювати з Китаєм. Трамп заявив, що усі країни ЄС, крім Польщі, перебувають у маренні. Ніхто серйозно не ставиться до російської загрози до вторгнення в Україну. У 2018 році на саміті НАТО Трамп сказав Столтенбергу: «Ми повинні захищати вас, а ви сотні доларів відправляєте до Росії на енергоресурси». Якби Трамп був президентом, він би натиснув на Україну, щоб та відмовилася від шляху до НАТО, і ця б війна не розпочалася. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.